Ну а далі ми поговоримо про українців, які подалися за кордон через війну. Цьогоріч охочих виїхати стало менше. Кількість тих, хто отримав статус тимчасового захисту, зменшилася у 19 із 26 країн-членів Європейського Союзу. Про це повідомила статистична служба Євросоюзу, проаналізувавши інформацію за лютий. А от чи готові повертатися люди, які досі виїжджають? Про це ми, власне, далі й говоритимемо. До нашого ефіру долучається Вадим Денисенко, політолог, директор Українського інституту майбутнього, що провів опитування щодо міграційних настроїв українців. Пане Вадиме, добрий вечір. Вітаю вас. З 24 лютого 14,5 мільйонів українців виїхали за кордон. Це дані уповноваженого з прав людини Верховної Ради Дмитра Лубінця. Що відомо про настрої цих людей? Скільки з них повернулися або готові це зробити? І як розподілилися ці настрої за віком, скажімо? Ну, перш за все, треба сказати про те, що станом на зараз за кордоном з різними оцінками знаходиться від 7 до 8 мільйонів українців. Якщо говорити про... ми задали питання, чи збираються ваші близькі і рідні повертатися після завершення бойових дій. Перше, 32% заявили про те, що після закінчення бойових дій вони збираються повернутися. Тобто це залізна цифра, 32%. Приблизно 22 заявили про те, що не повернуться ні за яких обставин. Тобто це вже точно можемо сказати, що п'ята частина з цих людей навіть не планують, теоретично не планують повернення. І, власне кажучи, маємо 36%, які говорять про те, що вони можуть повернутися, якщо будуть певні умови. Це безпека, робота, майбутнє для дітей і так далі, і так далі. В принципі, якщо будувати математичні моделі, то, на жаль, ми повинні чітко розуміти, що якщо все буде рухатись так, як воно рухається зараз, якщо держава не почне втручатися і не буде створювати цілий ряд від інформаційних до реально робітничих компаній, мається на увазі по наданню роботи компанії, в принципі, як максимум, повторюсь, як максимум повернеться 50%. Тобто, як максимум, якщо ми виходимо з цифри, що зараз немає 7 мільйонів українців, які за кордоном, то як максимум повернеться 3,5 мільйони. А від віку якось залежить це рішення повертатися чи ні? Ну, в принципі, тут питання не вікове. Тут для нас насправді ключове питання – це повернення дітей, тобто сімей із дітьми шкільного і дошкільного віку. Це насправді одна з найболючіших моментів, тому що на питання, що стане для вас вагомою причиною, щоб повернутися в Україну, ну, на першому місці, звичайно, це безпека, це зрозуміло, але на другому місці це, по суті, стає майбутнє, стає питання майбутнього. Тобто майбутнього, звичайно, не для людей, яким там 60+, це перш за все для майбутнього, для тих, кому зараз 30-40 років, і які мають дітей, які зараз ходять або в дитячі садочки, або в душі, або в школу. І тут, насправді, ми повинні чітко розуміти, що величезну роль повинно відіграти зараз Міністерство освіти. Тому що, крім всього іншого, не треба забувати, що рівень освіти і ставлення до освіти в Європі і в Україні, вони різко відрізняються. На жаль, ми не мали можливості зробити подібне дослідження. Я можу тільки наголосити, що мені дуже шкода, що держава не витрачає кошти на подібні дослідження. Вони вкрай необхідні зараз. Для того, щоб розуміти, як повертати цих людей, що робити для того, щоб ці люди максимально повернулися, щоб ми хоча б замість 50% повернули 60%, це вже був величезний успіх. А про які ще умови казали респонденти, які впливають на їх рішення повернутися, окрім бойових дій? От ви згадали про економіку, да? Я так розумію, може бути стоп-фактором, чи скорочення кількості робочих місць, що вказували ще люди? Дивіться, ключові моменти, крім безпекового фактора, ключові моменти – це, перш за все, робота, це майбутнє, ну, в принципі, світ, ну, це забезпечення майбутнього. Ми розуміємо, що ми можемо дати майбутнє нашим близьким, рідним, самим собі, зрештою, в цій країні. І третій момент – це корупція. Тобто, в даному випадку, от, можемо говорити про те, що це ключові речі, які будуть впливати на те, повернеться людина чи не повернеться. Тобто, по суті, люди не хочуть, відкрито говорять, що вони не хочуть повертатися в країну, якщо вона буде жити за правилами, за лекалами, за законами, які існували до 24 лютого 2022 року.
А от щодо життя за кордоном, чи великий відсоток тих, кому там вдалося облаштуватися, і чи є інформація щодо країн, в яких найлегше адаптуватися, знайти роботу? Дивіться, ми не робили цього дослідження. Це повинна робити держава. Перш за все, це повинна робити держава. І от як Держстат Євросоюзу дає кількість людей, хто зараз знаходиться на території Євросоюзу, от ми повинні мати, в принципі, всі ці дані, повинні розуміти, хто ці люди, хто виїхав. Це перший момент. Другий момент, можемо опосередковано тільки сказати, по тому, що 22% говорять, що вони не повернуться ні за яких обставин. Це значить точно, оце світ кожен п'ятий, де-факто якимось чином вже облаштувався, шукає роботу або знайшов роботу і, в принципі, бачить своє майбутнє виключно із-за кордону. Пане Денисе, я вам дякую за інформацію. Це був Вадим Денисенко, політолог, директор Українського інституту майбутнього.